Вітаю вас у студії програми «Очі» за декілька секунд. Розповім вам, що сьогодні трапилося. Стадіон з молотка у Львові виставили на продаж спортивний майданчик. Тут має бути багатоповерховий будинок з паркінгом. Вступна кампанія стартувала, та подати заяви абітурієнти не можуть. З самого ранку ця система не працює. За рік побачимо фільм про короля Данила. У Львові показали перші кадри. Знову втрати у зоні АТО. Сьогодні на передовій загинув боєць зі Львівщини Володимир Турчин. Чоловікові було лише 27 років. У жовтні у нього залишилася родина. АТОвець загинув сьогодні у 5 ранку під час обстрілів бойовиків. Військовий якраз біг до укриття, коли його настигла ворожа куля. Чоловіка не врятував навіть бронежилет. За його життя боролися медики, однак від отриманих травм він помер на лікарняному ліжку. На фронті він служив за контрактом ще 2014-го, поїхав на схід боронити рубежі країни. П'ятеро людей отримали опіки у приміській маршрутці на Львівщині біля села Бориня Турківського району. Просто під час руху закипів розширювальний бак системи охолодження. За словами свідків, водій намагався остудити його водою, відкрутив кришку і автобус охопило парою. В той час в маршрутці було 40 пасажирів, постраждалі ті, хто сидів поруч шофера біля баку. Трьох людей із опіками у понад 30% тіла уже транспортували до Львова. Серед травмованих двоє дітей. Найважчу пацієнтку, 8-річну дівчинку, перевели із реанімації у загальну палату. Її життю уже нічого не загрожує. Натомість водій із зуспеченою рукою від шпиталізації відмовився. Лікування продовжить вдома. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Якщо доведуть, що транспорт був несправний або ж помилку кермувальника, винним загрожує до 5 років в'язниці. Перегрівся система охолодження, не спрацювала, перегрівся двигун і вийшли випари з системи охолодження, внаслідок яких отримали тілесні ушкодження і вказані особи, що поступили до лікарні. Вже пішла пара сильно, вода гаряча, треба розбризкувати вітром. То він вже відкрив двері, люди пішли пащати, гойкати, шофер відкрити двері, бо люди паніку дістали. Всі поскакували, а ми вже встигли та скорейку вискочити, щоб вона не попекло. Представники компанії-перевізника розповіли, підприємству лише 2 місяці. Увесь їхній автопарк – це орендовані автобуси. Втім, кожен перед поїздкою обов'язково оглядають спеціалісти, тож транспорт справний. Натомість постраждалим обіцяють виплатити компенсацію і уже звернулися до страхової. Автобус від нас виїхав справний. То є підйом, погодні умови, вчора жарко було. Велика нагрузка. Ратушу обнишпорили. Працівники СБУ та Національної поліції провели огляд на робочих місцях чиновників Львівської міськради. За попередніми даними, обшуки стосуються афери століття – скандальної справи щодо шахрайського привласнення декількох десятків комунальних приміщень у місті. Правоохоронці працювали від полудня і до вечора, тож офіційну ситуацію чиновники сьогодні не коментували. Силовики навідалися у кабінет директора департаменту економічного розвитку Ірини Кулинич та очільниці управління комунального майна Інни Свистун. Правоохоронці вилучали й оглядали документи і жодних пояснень журналістам не давали. Я не можу коментувати, на жаль. Поки ми готували виступ до ефіру, стало відомо, що поліція обшукує також і помешкання Інни Свистун на вулиці Тарнавського. Про це оголосила сама начальниця управління комунальної власності міськради. Кабмін виділив Львову додаткові гроші для утилізації сміття. Про це сьогодні на засіданні уряду інформував прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Кошти скерують Львівській облдержадміністрації, яка наразі і займається транспортуванням непотребу з міста. Очільник уряду сподівається, додаткове фінансування нарешті допоможе Львову налагодити ситуацію вивезення ТПВ. Обласній державній адміністрації ми виділяємо, як і було обіцяно, 50 мільйонів гривень, але вважаю, що всі 100% фінансування всіх проєктів має виконуватись за рахунок місцевого бюджету міста Львів. Там є достатньо грошей. До слова, у Львівській облдержадміністрації пообіцяли до 13 липня повністю вивезуть непотріб з міста. На сайті звітують, за минулу добу прибрали ще 37 переповнених майданчиків. Загалом очистили 587 із понад 1200. У деяких районах комунальники уже налагодили щоденне вивезення сміття. У
Упродовж 11 років мешканці Ресного 2 відстоюють невеличке футбольне поле, яке чиновники хочуть продати з молотка. Спочатку ділянку на вулиці Величковського начебто мали перетворити на спортивний майданчик, але з часом жителі мікрорайону побачили її у переліку аукціону. Люди обурені, мовляв, на імпровізованому стадіоні копає м'яча вже не одне покоління місцевих. Кажуть, у Рясному, де мешкає понад 8 тисяч осіб. Це поле – єдина територія, де діти можуть досхочу бавитися. На цій ділянці площею 920 квадратних метрів, де грають хлопці, за ухвалою Львівської міськради, нібито мали облаштувати спортивний майданчик. Її ще 2005-го внесли до відповідного переліку. Втім, уже наступного року плани стосовно неї змінилися. Територію виставили на аукціон. 2006-го покупців не знайшлося. Цьогоріч же, у червні, після внесених змін до ухвали, мініполе й далі на торгах. Виставлена на аукціон як земельна ділянка, запропонована для будівництва житлового будинку з магазином та гаражами. Ухвалі сказано, що від 4 мільйонів гривень ця ділянка буде коштувати, можливо, і більше, до 6 мільйонів. Від ось тих дерев і тих 40% закінчиться аж отам, ті дерева. Фактично вся наша ділянка буде зайнята будинком, висоткою. Ділянка – ласий шматок для забудовників, кажуть мешканці. Та поки багатоповерхівки довкола ростуть як гриби після дощу, місцевим дітлахам більше ніде ганяти м'яча. В школі вчиться 758 людей. І для них це поле є одне зі всіх, на якому вони можуть зайнятися спортом, побігати. Це єдине місце, де ми можемо зіграти футбол, там, покопати м'яч. Там треба буде нам їздити кудись. На Рясне один або в Брюховичі. Пам'ятаю себе маленьке, себе, свого чоловіка, сусідів. Ми завжди тут грали в футбол, завжди відпочивали. Тут ніколи не було ніяких будинків. Не лише мініполе для дітлахів, але й улюблене місце відпочинку усіх рясняньців. Тут влаштовували пікніки та групові заняття з фітнесу для охочих, тож мешканці вимагають залишити ділянку за громадою. Зібрали підписи, було більше 200 підписів. І, відповідно, я подала запит у міську раду про те, що цю ділянку мешканці хочуть залишити і підготувати ухвалу про заборону продажу цієї земельної ділянки і, відповідно, повернути до іншої ухвали, повернути до спортивних майданчиків. Управлінці міськради пояснюють, мовляв, за документами облаштовувати спортивний майданчик мали б зовсім у іншому місті. Цю ж ділянку давно планували на продаж. Чи пустять із молотка тепер, після протестів місцевих? У міськраді сподіваються знайти компромісне рішення. Десь сталася плутанина, план земельної ділянки і адресна прив'язка. Можемо поставити вимогу облаштування спортивного майданчика на суміжній земельній ділянці. І продати тільки за умови влаштування нормального європейського взірця спортивного майданчика. Гроші ми де беремо? З того, в тому числі і з продажу землі, з продажу майна. З іншої сторони, треба, щоб було місце для людей, де можна розвиватися, спорт, культура. Тому цей баланс ми повинні знаходити. І на наступному пленарному засіданні буде інформація для депутатів з точки, як найоптимальнішого використання даної ділянки. Долю стадіону міські обранці вирішать уже 20 липня. Ніна Сукач, Юрій Маковецький, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Цьогоріч на Львівщині планують запустити єдину диспетчерську для швидкої. Про це на прес-конференції повідомили медики області. Крім того, підбили підсумки реорганізації галузі, адже тепер в області діє об'єднаний для міста і районів центр екстреної допомоги та медицини катастроф. Аби запрацювало і об'єднане місце реагування на виклики, підготовчий етап розпочали ще 3 роки тому. Тоді обрали і відремонтували спеціальне приміщення. Наразі мають оголосити тендер на закупівлю техніки і програмного забезпечення. В обласному бюджеті передбачені кошти 5 мільйонів гривень. Зараз завершується виготовлення проєктно-кошторисної документації про авансовану суму відповідно для цю роботу. І незадовго вже буде оголошено тендер на проведення на електронному майданчику «Прозоро». Уже завтра депутати Львівської обласної ради зберуться на позачергову сесію. У порядку денному 8 питань. Одне з найважливіших – затвердження програми поводження з твердими побутовими відходами міста Львова. Згода обранців потрібна, аби налагодити процес вивозу сміття, а також отримати з міської скарбниці фінансову підтримку, а це 150 мільйонів гривень. Очікую, що на сесію прийде і міський голова Львова Андрій Садовий. Телеканал «Перший Західний» транслюватиме засідання наживо. Розпочнуть роботу депутати традиційно о 10 ранку.
За півкроку до омріяного вишу сьогодні в Україні стартувала вступна кампанія. Давнім способом перенести папери до навчального закладу скористаються лише окремі пільгові категорії. Решта абітурієнтів подаватимуть документи в електронному форматі. Однак сайт, як і минулого року, дав збій. Я вже який раз намагаюся зайти на сайт і завжди буває, як користувати заблоковано. У мене паніка, я не знаю, що мені робити, бо не знаю, чи завтра я можу бути впевнена, що спокійно зайду на свою сторінку. І так від 9-ї ранку. Кожна спроба Ольги, і не лише її, завершується фіаско. Сайт не працює. Аби вступники не панікували, про несправність їх попереджають. Написом на дошці. У приймальних комісіях бідкаються через таку поломку до 15:00 жодної поданої заяви. З самого ранку ця система не працює. Станом на зараз Львівську політехніку ми маємо 0 заяв. Не треба панікувати, треба дочекатися відлагодженої роботи бази і так далі. Нова система призвела до зменшення черг в коридорах вишів, але викликала переполох серед абітурієнтів. Так як часу на подання заяв обмаль, молодь не впевнена, чи запрацює вона взагалі. Зараз проблеми з сервером, як в нас завжди буває, то я буду подавати трохи пізніше. Казали, що є збій системи і не всі заявки були прийняті. Але все-таки я бачу, що досить непогано йде прийом документів. Прийшли з внучкою, то ми говорили, кажу, дивись, там ті ракети тут було не пройти, розумієте, купа людей, купа всього, не знаєш, куди дітися, куди податися, от, і це. А зараз якось спокійніше. На відміну від інновацій, старий добрий спосіб скласти документи в папочку працює. Скористатися ним зможуть люди пільгових категорій – з інвалідністю, сироти, учасники бойових дій тощо. Однак вступати такі діти можуть винятково до одного вишу. Так зробив і Андрій Смельницької області. Розповідає, має право лише на 4 заяви в стінах одного університету. Ну, мені здається, швидше подати електронною, але поки збирати все одно ті документи, робити ті ксерокси, то можна і приїхати, і подати напряму. На 3 спеціальності, поки що 3 заяви. Маєте копії в 3 екземплярах кожного свого документу? Цьогорічних нововведень, зменшення кількості заяв на бюджетні місця, винятково електронна реєстрація для заочників і регіональний коефіцієнт. Цього року, по-перше, подають вступники максимум 9 заяв. Минулого року було 15. Лише 4 спеціальності можна обрати в межах цих 9 заяв. Окрім цього, діють певні коефіцієнти, наприклад, там сільський коефіцієнт для тих, хто проживає в селі і закінчив сільську школу. Її конкурсний бал множиться на коефіцієнт 1,02. Вступна кампанія триватиме до 26 липня для першокурсників. Для тих, хто здає творчий конкурс – до 20-го. Документи магістрів в паперовому вигляді прийматимуть до 24-го у всіх пунктах щоденно, крім вихідних з 9-ї до 17-ї години. Марина Пітеляк, Антон Лакіза, програма «Очі». А тепер Віталій Ковала розповість вам про те, що сьогодні постять та що коментують у соціальних мережах. Колего, привіт, що сьогодні у тебе? Привіт, Юлія, скажи, будь ласка, чи довго ти чекала на лоукостер Ryanair в Україні? Чекала з нетерпінням, адже справді хочеться подорожувати Європою буквально за декілька десятків євро, а не робити це за декілька сотень доларів. Тоді масштабна акція на Львів-арені саме для таких, як ти. Тоді уважно слухаю. Окей. Врятувати Ryanair. Львів'яни хочуть повернути європейський лоукостер в Україну. Завтра активні мешканці планують організувати спеціальний флешмоб. На арені Львів власними автівками люди сформують назву ірландської компанії. До акції у соцмережах уже долучилися відомі львівські ресторатори та громадські активісти. Приєднатися організатори запрошують усіх небайдужих. Не під'їзд, а справжнісінький музей. Таку красу у власному будинку створила реставраторка Ірина Дудкевич. Жінка власноруч відтворює розписи минулого сторіччя на стінах свого під'їзду. Минулого року під час ремонту приміщення майстриня помітила незвичні квіти під шаром шпаклівки. Сьогодні ж, завдяки підтримці сусідів, небайдужа уже відновила частину столітньої фрески. Нью-Йорк на Донбасі – це не жарт, а старовинна назва одного із тамтешніх сіл. Населеному пункту Новгородське місцеві мешканці хочуть повернути колишню назву одноіменну з американським містом. Нью-Йорком селище називали ще 70 років тому. Його найстарші жителі навіть мають відповідну відмітку у паспорті. Віталію, скажи, будь ласка, як ти ставишся до того, аби українські населені пункти називати на честь великих європейських або американських міст? Ти знаєш, Юлю, ставлюся дуже добре, це з одного боку, але з іншого це може виглядати трохи кумедно. От уяви собі ситуацію, ринок, бабця з такою клітчастою сумкою, а в неї запитують бабцю, а звідки гриби? А це синку з Нью-Йорку, з Нью-Йорку. Справді якось двояко звучить. Дякую тобі на цьому, Віталію, а ми повертаємося до випуску новин.
На термометрі 24 градуси тепла. Нарешті погода по-справжньому літня. Чим спекотніше на дворі, тим більше охочих зануритися у воду. Втім, у Львові немає жодного озера, придатного для купання. В усіх водоймах, а їх на території міста майже сотня, плавати забороняють. Натомість рекомендують для відпочинку на воді три заміські плеса. Одне у Винниках та два в Брюховичах. Наскільки безпечно там? Детальніше у сюжеті. От. В Брюховичах купальний сезон розпалу, та відвідувачів не густо. Цього року тут дозволено охолоджуватися у двох озерах. Поблизу водойм облаштували набережну, завезли пісок. Є де переодягнутися та прийняти душ. Озеро красиве, нормально. Пляж трошки не дуже прибраний, але відпочивати можна. Погода суперська. Ми перший раз, коли приїхали, подивилися, ніяких висипань, все було чудово і приїхали. Потім ще й очі знову відпочиваємо. Занурюватись у воду можна навіть малюкам, переконують працівники. Озеро ретельно прочистили водолази. Ані поранитися, ані підхопити у джерельній недугу не можна. Фахівці неодноразово проводили аналіз води. Це є Львівська обласна лабораторія аналізу води. Вон протокол досліджень прибережних зон. Про безпеку та комфорт подбали й на сусідній водоймі. Обгородили зону для дітей, велику глибину позначили буйками. Втім, рятувальники жартують, за них здебільшого запливають лише качки. Відвідувачі – чемні. Однак правила їм все-таки нагадують. Шановні відвідувачі, нагадуємо вам, що запливати за буйки заборонено. Це в нас човен. Рятувальний човен, це рятувальний круг, канат. Ми зразу на човні забираємо людину, щоб повернулася за територію буйків. Торік львів'янам дозволили купатися лише на Винниківському озері. Однак поради слухають не всі. Як результат, відпочинку на водоймі, де немає рятувальників, майже три десятки містян-потопальників. Перед тим, як приступити, дати дозвіл на проведення купального сезону для озера, водолази обстежують дно. Вибирають, очищають його спеціалізована організація. Рятувальники проходять навчання, платне навчання, їм видається інструктор-рятувальник. Відповідно, ця процедура обов'язкова. Гинуть люди на тих озерах, де не дозволено купатися. Втім, за безпеку потрібно платити. Вхід на три озера, які рекомендують міські чиновники, від 30 гривень за особу. Тетяна Дієк, Діана Квасневська, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Королівську інтригу розкрито. Львівський режисер Тарас Химич нарешті представив виконавця головної ролі у своїй стрічці про Данила Галицького. Це перший історичний бойовик про коронованого правителя Київської Русі. У нього перевтілиться молодий тернопільський актор Олександр Алєксєєв. Із ним, іншими артистами та членами команди, які працюють над фільмом, охочі мали змогу познайомитися на прес-конференції. Олександр жартує, роль Данила знайшла його сама. Артист займався вільними боями, фехтуванням та боксом. Тож у роль войовничого правителя, мовляв, ужився досить легко. У цьому можна переконатися, переглянувши кліп до першого саундтреку стрічки. Пісню «Навіки» написав відомий музикант Андрій Підлужний, лідер гурту «Нічлава». Відео історію про нещасливе кохання, яку знімали в Кременці, публіка побачила уперше. Напевно, кожен там в цих нотах відчує в кожній нотці, в кожному слові величезну біль, тому що ну таке буває, тобто це було не по-справжньому. Буде вже залучений камерний хор чернівецький, буде симфонічний оркестр і дуже багато музикантів, з якими ми, в принципі, готові до співпраці. Він нестандартний король. Він не буде таким, який сидить на троні і дає накази. Він буде та людина відчайдушна, яка перша рветься в бій. Хочеться зобразити такого простого хлопця, який хотів просто об'єднати нашу землю. Над зйомками фільму працює та ж команда, із якої Тарас Химич готував стрічку «Жива». В екшені король Данило обіцяють видовищні масові бої і нестандартні сюжетні повороти. Утім, головний акцент, за словами режисера, на людські характери. Тож Данило Романович на екрані стане не статичним історичним персонажем, а сильною, амбітною та хитрою людиною. Зйомки уже стартують. Для них група спеціально будує майданчик, який відтворюватиме 13 століття. Крім того, фільмуватимуть у Чернігові, Києві, Галичі та Львові. На даний момент розпочаті зйомки, і ми маємо дуже гарний колектив із спрацьованих акторів. Тобто все вже підготовлено, йде відповідно підготовка до масових сцен бойових. Фільм має завершений і піти в прокат через 9 місяців. Ми стаємо ближче. Телеканал «Перший Західний» поруч 24 години на добу через безкоштовний мобільний додаток на ваших девайсах. Він доступний для усіх операційних систем. Завантажуйте і переглядайте наші проекти наживо. До зустрічі і на все добре!